Дорогі брати і сестри, сьогодні ми зібрались у цю недільну пору, щоб прославляти ім'я Господнє в цій божественній святій літургії. І євангелист Матей подає нам сьогодні Слово Боже, в якому розповідає притчу про таланти. Дуже добре нам знано. Є справді різні історії зі Святого Писання, які ми краще або гірше запам'ятовуємо. Про таланти, мені здається, запам'ятовуємо краще. Отож, господар роздає, що має. Він ділиться, віддає усе. Святе Писання каже, що він знає, кому роздає, що роздає. За здібностями. Він навіть здібності знає. Комусь дає 5, комусь дає 2, комусь дає 1. Але віддає все, що має. Віддає і пускається в дорогу. Віддати все, що мати, означає довірити. Довірити комусь, кого знає, можливо, кого любить, кому довіряє. Але якщо довірити комусь своє, іншими словами можна сказати подарувати, дати дарунок, довірити комусь, кому не належить. Хто дає? Той, хто дає, він дарує. І той, хто приймає дар, за даром завжди йде відповідальність. Приймаючи дар, я за нього відповідаю. Я його несу. Я його приймаю. Більше того, я стаю співвідповідальним за дар. За дар, який довіряють мені. Тому дар кличе до відповідальності. І ми, власне, чуємо про 3 осіб. Той, який 5, 2 і 1 талант отримав. Цей один, який отримав, чоловік, один талант, він цей талант насправді бере і відразу закопує. Ну, коли будемо думати про таланти і про міру тих талантів, в часи Ісуса Христа, напевно, це точно стосувалося золота або срібла. Це був колосальний, це потужне майно. Один талант прирівнюють приблизно більше як 30 кілограм золота. Це одна людина 20 років праці. Це таке щось колосальне, велике. Ну, і якщо подивитися буквально, що це тільки майно, і один талант як вимірювальна складова чогось, того майна, ну, закупав. В принципі, нічого поганого не зробив. Пізніше прийде господар, викупаю і віддам. Але там щось криється більше. Щось криється глибше. І те, що криється глибше, спробуємо зараз трішки собі роздумувати над тими подіями і часами. Насправді є дуже багато людей, які уподіблюються до ось цього чоловіка. Ті люди нічого властивого не роблять. Не беруть завдань на себе. Але вони знають все. Вони є експертами усіх питань. Більше того, і держава винувата, і церква не така, і ЗСУ якось неправильно робить, і ще щось. Є насправді багато таких людей, які не беруть на себе відповідальності, не шукають певних сенсів, закопують і нехай свого чекає. Я би це назвав таке життя без сенсу. Людина привикає до пустоти. Ця пустка, вона приводить, так як каже Святе Писання, він цей талант або боявся, закопав його, або не брав
на себе відповідальності. Він не користувався з тих дібр, не прийняв їх і з кимось не ділився. Собі не прийняв і комусь не дав. А що він робив у цей час, коли хтось інший розвивав таланти, а він нічого не робив? Знову ж таки, евангелист Матей каже, лінувався. Не робив. Мав лінощі. Був закритий в собі. Багато чого оправдовував. Більше того, багато чого надумував. Бо дивіться, що він каже, надумавши на пана. Пане, знав я тебе, що ти жорстокий чоловік. Надумав, що господар є жорстоким. Жнеш, де не сіяв, і збираєш, де не розсипав. Надумував, накручував у своїй голові. Бог зна що. Через свої певні упередження і ті всі інші риси, які цей чоловік або такі люди мають. Закривався на собі. Думав, що тільки він зможе. Нічого іншого для нього не потрібно. Це моя сила. Закривався тільки на своїх силах. Ви бачите, святий, він каже, це не моя сила, це твоя сила, Боже. Так святі робили. А інші закриваються тільки на собі. Дорогі брати і сестри, з цього можемо зробити невеличкий висновок, що не робити погані вчинки – це ще не є вершина досконалості. Ми є покликані робити, розвиватись, працювати над собою, докладати зусиль, перемагати себе, ставати сильнішими. Це стає вершиною моєї досконалості. Якщо подивитися в метафоричний спосіб на ці таланти сьогодні, ми насправді зможемо подивитися, що талант – це є дар вічного життя. Господь дав мені талант, дар мого власного життя, за яке я відповідаю. Цей дар життя, який я несу. Можливо, дар молитви, талант молитви, розвивати її в собі, щоб вміти ефективно спілкуватися з своїм Творцем, своїм Богом. Дар Духа Святого, який насправді пізніше виливається в дарах Святого Духа, в плодах Святого Духа. Я собі так роздумував, ну цей чоловік, який нібито поганого нічого не зробив, просто закопав цей талант, а отримав таку важку винагороду від господаря. Я думаю, що цей талант, який дав Господь, це дав дар Святого Духа. І уявіть собі, цей чоловік бере його, закопує. Я не приймаю цей дар Святого Духа. І тоді він не може плодоносити. Він закрився на будь-яке діяння у своєму житті від Господа. Він тоді не приносить плодів любові, радості, довготерпеливості, смирення. Він не плодоносить. Він закритий. А коли прийде господар, на, віддаю я тобі твоє. Воно мені є непотрібно. І, власне, ті люди, які не плодоносять, будучи в певному агресивному стані, вони роблять великі біди, великі страждання для усіх дітей Божих, які живуть на цій землі. Дорогі брати і сестри, сьогодні, в час лихоліття, в якому ми з вами опинилися, в часі війни, коли ми боронимо свій край, свої сім'ї, свої родини, зі своїми побратимами, сестрами, в цей час, коли ми роздумуємо про таланти, так важливо не загубити себе, розвивати свій талант. Людини, яка
вірить, людини, яка має і наповнена Духом Святим, яка насправді може міняти багато чого, а не головніше себе. Більше того, ті наші таланти, які ми маємо так скерувати правильно у нашу перемогу, скерувати їх в мир, довгостроковий мир, наші таланти, кожен на своєму рівні, кожен, де би він не був, кожен має свою ділянку, своєї місії, свого покликання і своєї служіння. Якщо ми будемо розвивати, а не закопувати, насправді, моя зміна, моя персональна перемога, вона буде, бо помножити таланти – це уже персональна перемога, і моя персональна перемога доєднається до спільнотної перемоги, коли ми всі разом, мандруючи до Царства Божого, переможемо ще тих, хто тут є на землі. Слава Ісусу Христу!